Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати квадрат ось за такою схемою. Зробіть собі, будь ласка, скріншот або ж перекресліть, поставивши відео на паузу. І розпочинаємо ми, як і зазвичай, з кільця. Робимо 3 повітряні петлі підйому. Одна, дві, три. Вони в нас замість стовпчика з одним накидом, з яких і буде складатися перший ряд нашого квадрата. І всього у першому ряді має бути 16 стовпчиків з одним накидом, тож нам потрібно прив'язати іще 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Стягуємо кільце і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, завершуючи таким чином перший ряд. Далі ми наче ділимо на пари усі наші стовпчики, і у нас виходить 8 пар, у серединку з яких ми будемо і робити наступний ряд. По-перше, ми переносимо початок ряду у проміжок між петлями підйому і стовпчиком з одним накидом. Ми робимо сполучний стовпчик. І тепер починаємо другий ряд. Ми прив'язуємо 3 повітряні петлі підйому і у цей самий простір робимо іще 2 стовпчики з одним накидом. 1, 2. Далі 2 повітряні петлі і переходимо до наступної пари. У нас 3-4 стовпчик. Робимо накид, заводимо гачок між цими двома стовпчиками і прив'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 2, 3, 1, 2 повітряні петлі. Далі у серединку наступної пари заводимо гачок. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі. У серединку наступної пари 1, 2, 3, 2 повітряні петлі. І так ми прив'язуємо увесь другий ряд. Після останніх 3 стовпчиків у цьому ряді не забуваємо зробити 2 повітряні петлі і у третю петлю підйому робимо сполучний стовпчик. І одразу починаємо третій ряд. Ми робимо 2 повітряні петлі. Вони нам замінюють на півстовпчик з накидом, який ми будемо прив'язувати на початку та в кінці в'язання в кожну арочку. І тепер робимо накид, заводимо гачок під наступну арку і прив'язуємо стовпчики в неї. Напівстовпчик з накидом, потім 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3,
4, 5. І в цю ж арку ми робимо стовпчик, напівстовпчик з одним накидом. І маємо ось таку пелюстку. У наступну арку робимо те саме. Напівстовпчик з накидом, 5 стовпчиків з одним накидом, 2, 3, 4, 5 і напівстовпчик з накидом. Продовжуємо у наступну арку одразу. Напівстовпчик з накидом, 5 стовпчиків з одним накидом, 2, 3, 4, 5 і напівстовпчик з накидом. І таким чином ми прив'язуємо усі арочки цього ряду. В останню арочку ми прив'язуємо початковий напівстовпчик з накидом, 5 стовпчиків з накидом і прив'язуємо сполучний стовпчик у другу петлю підйому, яка в нас була замість напівстовпчика з накидом. Далі. Нам також потрібно перенести початок наступного ряду, щоб він був з петлі, яка у нас знаходиться між двома пелюстками. Ми заводимо гачок під цю петлю, і я буду змінювати колір. Тож, сполучний стовпчик я прив'язую вже новою ниточкою. Ви можете змінювати кольори, як вам подобається, можна в'язати все однією ниточкою, можна змінювати кожний ряд. Тепер ми робимо 2 повітряні петлі замість напівстовпчика з одним накидом. Потім за візерунком прив'язуємо ще 5 повітряних петель і в'яжемо у петлю між пелюстками кут. Ми робимо стовпчик з накидом, 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель і стовпчик з накидом. Потім 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель у петлю між пелюстками напівстовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. В'яжемо кут, тобто ми цим рядом переходимо від форми квіточки вже до квадратної форми. 5 повітряних петель і стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. У серединку напівстовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4. 4, 5, стовпчик з накидом, 5 повітряних петель і стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, напівстовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом. І дов'язуємо сторону 5 повітряних петель. І робимо сполучний стовпчик у другу петлю підйому. Далі в нас залишається ще один ряд. Його початок нам треба перенести в арку з 5 повітряних петель
Заводимо гачок під арку і прив'язуємо сполучний стовпчик. Далі 3 повітряні петлі підйому замість стовпчика з одним накидом. І в цю арку прив'язуємо іще 4. 1, 2, 3, 4. Повітряна петля і прив'язуємо кут. Ми робимо 3 стовпчики з накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Повітряна петля. 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Повітряна петля. 1, 2, 3, 4, 5. Повітряна петля. Знову кут, 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі і 3 стовпчики з накидом. Повітряна петля і далі сторони і кути прив'язуємо так само. У кінці ми робимо сполучний стовпчик у 3-ю петлю підйому. Заводимо гачок зі зворотного боку і протягуємо на зворотний бік робочу нитку. Вже тут ми робимо повітряну петлю і ниточку затягуємо. Обрізаємо ниточки і за допомогою голки з широким вушком усі кінці ми протягуємо між стовпчиками, фіксуючи ниточки. Ось таким чином. І так закріплюємо усі кінчики. І в результаті маємо ось такий квадратик, який далі можна використовувати у в'язаному виробі. На моєму каналі ще дуже багато схем квадратів з детальними майстер-класами. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, де ви зможете переглянути усі. Дякую вам за увагу і на все добре!